літо, пора відпусток і відпочинку. Окрім футболу, жодних календарних змагань минулого тижня у нас на Буковині. Ви дивитесь черговий випуск «Спорттайму». Наші вам вітання. Третій тур першої ліги «Буковина Геліос Харків». Біг заради руху і здоров'я – суботні паркові забіги у Чернівцях. Пляжний футбол і аквабол – дебютний тур на Буковині. Новий сезон Чернівецька Буковина розпочала з нульової нічиї вдома і мінімальної поразки 0-1 у Криму. З таким скромним стартовим здобутком наша команда вийшла на домашню гру з харківським «Геліосом». Після двох матчів лише одне очко і жодного забитого гола. А це зобов'язує перед публікою на рідному стадіоні. Тим паче «Геліос» харківський приїхав до нас в якості аутсайдера. Якщо так можна визначити становище команди після двох турів. У першій половині матчу нульова нічия, а на початку другої є надія. Керчу з пенальті відкриває рахунок. Але нашій команді не вдається втримати його до завершення матчу і наприкінці, на 86-й хвилині, гості зрівнюють з кутового. Наставник Буковини Вадим Заяць залишився якістю гри незадоволений. Він зауважив, що його підопічні прагнули здобути перемогу, однак досягти позитивного результату, на жаль, не вдалося. Точніше, переможного. За словами Вадима Заяця, команда вийшла на гру мотивованою, прагнула перемогти. Але в першому таймі мало що виходило. І навіть у тих моментах, коли Буковина атакувала, виконавська майстерність підводила і мало що виходило. Отож, у підсумку нічия, забито перший гол, і в команді появилися ще недавні гравці – це Іраклій Циколія та Антон Савін. Обидва виходили на заміну. Отож, підсумуємо, після трьох турів у команди лише єдиний забитий гол і лише два набраних очки. Четвертий тур Буковина проводить в гостях, і її суперник – «Ухагроком» Головківка. Хочеш бути здоровим – бігай у будь-якому віці. Пропонуючи такий заклик, обласний центр «Спорт для всіх» вийшов з новою ініціативою. Це забіги парковими алеями у Чернівцях. У нас різні акції відбуваються з метою залучення чернівчан до бігу, до оздоровчого бігу. У нас є такі акції, коли там, наприклад, фіксується в парку зранку камера, як люди бігають, і в подальшому навіть хотілося б, щоб деякі організації, які долучаться до нашого проекту, щоб вони давали якісь там, стимулювали вже фінансово навіть своїх працівників, які там енну кількість разів на місяць з'являються тут. Парки мають очевидну перевагу для шанувальників бігу. Тут можна виходити на свої дистанції, кожний за своїм віком, фактично за будь-якої погоди. І щосуботи у Чернівцях – це вже традиція, яку запропонував обласний центр «Спорт для всіх» на 9 ранку. Сходяться люди справді різного віку і пробігають дві милі. Саме така дистанція по суботах. На забігах можна побачити як простих людей, аматорів, шанувальників активного способу життя, а також і відомих спортсменів, ветеранів спорту. Професіонал в минулому зараз просто людина, яка любить біг, яка живе бігом. Тому відчуваю користь від цього бігу, особливо після 40 років. Це дуже корисно, дуже надто корисно всім людям займатися бігом. Мене дивує байдужість людей до свого здоров'я. Здавалося б, що вийти в парк і зробити декілька вправ, пройтися, дати фізичне навантаження організму. Багато людей є, що ходять, самостійно займаються, але навколо парку, навколо стадіону проживає декілька десятків тисяч людей. І от ми бачимо одиниці, які тільки дбають про своє здоров'я. Мені дуже приємно приєднатися до такої цікавої групи. Дуже, дуже велике натхнення, дуже великий позитив від цієї пробіжки. Багато однодумців і дуже приємно мені. Біг – це фактично основа всього фізичного розвитку. Біг – це одна з найпростіших і найефективніших вправ, яка доступна всім майже, в будь-якому віці. Колись я починав після операції дуже тяжкої в дитинстві бігати з 50 метрів, тому що мені врачі взагалі повністю заборонили рухатися, але дуже хотілося бігати. Я не мог подолати ось цей
Я вирішив, як, якщо я за весь день виконую дуже велику роботу, і позначу мою літерою А, а я просто роблю невеличку додаткову роботу і буду бігати, доки організм знов-таки до нього не звикне. Коли він звикне, то я ще раз збільшу це навантаження. Так я добігався, почав з 50 метрів бігати кожного вечора і добігався до того, що бігав потім вже марафони у Дениса Ілліча Тищука і його команді. Будь-який може починати з самої маленької до себе дистанції. Поки організм не привикне і не забажає бігати ще більше, можна потім ще збільшити трохи. І так можна за три роки я добігався, 5 кілометрів вже бігав, по 10, потім попав в команду Дениса Ілліча, він багато дуже мене навчив бігати, і ми бігали досить великі дистанції. Кожного тижня ми бігали в свій час. Це було в суботу, Чернівці, Валю Кузьміни і назад. Ця оздоровча група біля кафе «Літо» – це, можна сказати, такі західна модель. Це ініціативу проявила Руслана Мігалюк. Тобто є такі в деяких країнах традиції, коли люди один раз на тиждень збираються разом і пробігають певну дистанцію. Наприклад, ми визначили це 2 милі. Тут такий собі контрольний біг для тих, хто протягом тижня бігає, там якби готується, так? А тут вже у нас такі міні змагання, можемо вважати, і плюс люди знайомляться, обмінюються інформацією, досвідом про те, як хто починав, як хто тренується, можна сказати. І, в принципі, кожного разу ти перевіряєш, наскільки ти там прогресуєш, як свій стан змінюється в кращу сторону. І ми все робимо для того, щоб більше приходило людей сюди, тому що це такий собі як інформаційно-оздоровчий центр формується. Дуже приємно, коли приходять до нас футболісти колишні Буковини, це дуже якось стимулює інших людей, тому що вони відомі, популярні. Є інші спортсмени, які мали в минулому успіхи у великому спорті, а тепер вони відчувають бажання не просто тримати себе в формі, а ще ділитися цим з іншими і сприяти тому, щоб більше людей на ці оздоровчі групи приходили. Це здорово для всіх. Ми якби задоволені кожного разу. Приєднується більше і більше учасників. Ми дуже раді цьому, тому що біг – це здоров'я. О 9:01 ранку ми починаємо програму бігу, і після того, хто пробіжав, у нас безкоштовно теніс до 12 години. Діти можуть на батутах попригати, якщо сім'ї приходять. Батьки теж розважаються, у нас чай теж можна після бігу. Тобто це якби заохочення для тих, щоб розпочинали бігати наші буковинці, чернівчани. Біг – це, звісно, навантаження і необхідно поновити сили. Для цього ініціатор такої акції, такого способу життя по вихідних Руслана Мигалюк запрошує на липовий чай з медом, фрукти і тістечка для уродинниць. Саме у цей день, 13-й день народження, відсвяткувала юна і вже відома чернівецька фігуристка Віолетта Савзян у колі шанувальників бігу. Отож, приєднуйтесь, наступна зустріч вже наступної суботи, 9:00, Чернівецький парк культури відпочинку імені Тараса Шевченка. Де збирається теж група людей, які люблять біг, які ми можемо навчити любити біг, полюбити біг. Тому що більшість людей якесь таке ставлення до бігу негативне в плані того, що важко, печінка там були, внутрішні органи не готові. Тому ми навчимо, як правильно дозувати нагрузки, тобто навчимо, зробимо біг доступним, навчимо, що треба починати з доступності, з просто подолання дистанції в своєму темпі. У кожної людини є свої можливості, резерви в організмі, і порівнювати людей під один рівень не можна підганяти. Тобто кожен повинен мати свій рівень і почати з свого рівня від чогось відштовхуватись. І тільки з часом, якщо це буде регулярно, ці заняття, якщо вона вийде на якийсь відмінний стан свій, на якесь відчує здоров'я і користь від цього відбігу. Ще одна цікава новація облцентру «Спорт для всіх» – це пляжний футбол і аквабол. Тенденція обласного центру «Спорт для всіх», виходячи з його назви, цілком зрозуміла. Максимум використовувати можливості літа. І пляжний футбол саме для цього. І не де-небудь, а на території Буковинської Трої, відомого центру розвитку кінного спорту. І ось нині зазначимо, тут взяли курс на розширення доступних для широких мас видів спорту. Велику площу з піском, де раніше змагалися учасники конкуру, віддали під майданчик для пляжного футболу.
футболу і волейболу. Учасники першого турніру в рамках Ліги пляжного футболу на Буковині вийшли на свій перший турнір. У фінальній парі зійшлися Кісманська ДЮСШ «Освіти» на чолі зі своїм директором Василем Маковієм і команда під назвою «Сайгон». Це Чернівецька міська федерація рукопашного бою. У її складі виступав, до речі, юний футболіст Юрій Головачук, чемпіон світу з рукопашного бою Василь Гуцул, призер Єврочемпіонатів та світу Іван Зварич. А напруга тут була ще та, основний час 0-0, а у післяматчевих пенальті, завдяки зусиллям Василя Маковія, який не пропускає жодного м'яча, Кіцманська ДЮСШ стає переможцем першого історичного турніру Ліги пляжного буковинського футболу. Гарний турнір, дуже приємно, на Кіцманщині пілотний проект пляжного футболу. Було приємно прийняти участь команді ДЮСШ. Ну, сильні команди, гарні, турнір проведений гарно, на високому рівні. Гарно було б, якби молодь більш частіше, не тільки в Кіцмані, і неодноразово. Можливо, що варто подумати над проведенням першості області. Можливо, десь по районах, по селах виїжджати з такими виїзними бригадами було б досить гарно, непогано. На цьому ж майданчику Буковинської прої змагались інші команди. Це аквабол, доволі екзотичний, як для нас, вид спорту чи спортивної розваги на воді. Тут у фіналі знову сходиться Сайгон та команда під логічною назвою «Пляжники». І ось у такій футбольно-спортивній розвазі на воді рукопашники дуже легко, розгромно перемагають 5-0 своїх суперників. А ось кіцманчани, які здорово виступали у пляжному футболі, тут до трійки п'єдесталу аквабольного турніру не дійшли. Це гра була, ну, на інтерес більшість. Віддихнути – це... Нам сподобалось, ми виграли. Ваша команда буде надалі виступати? Так, звичайно, ми в тому році виступали, зайняли призові місця, в цьому році виграли. На слідуючий рік будемо теж виступати. Який девіз вашої аквабольної команди? Перемога. Лише перемога, і тільки перемога. Успіхів вам! Радимо і вам проводити вихідні з футбольним м'ячем біля водойми, на березі чи на лісових галявинах. Приєднуйтесь!